Один український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики били по наших позиціях тричі. У районі Попасної застосовували заборонену зброю. Бійці об'єднаних сил припиняли ворожі обстріли, відкриваючи вогонь у відповідь. Більше про ситуацію на передовій знає Ігор Левинок. 82-ми, буквально це було 2 години дня, прилетіло. Наверно, штук 6 прилетіло. Околиці Донецька, позиція армійців неподалік Литовища. Військові одразу застерігають, війна тут не припиняється. Куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива, її щокілька хвилин порушують звуки пострілів та вибухів. А це ГП, а що? Це ЗУшка. А де? Ну, район Пєсок роботи. Хлопці кажуть, хочеш жити, будь ближче до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр окопів з цього та іншого боку пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. В основному працює калібр 14,5 і більше всього, що з танком і з оптикою, що нам ми ще такої не бачили. Тому що в темноту, при сильних вітрах там і так метко бити, там реально сидить якийсь чувак, з яким учений шуткувати. Колоди в бліндажах посічені кулями, але й наші бійці налаштовані теж не на жарти. Багато солдатів мають досвід запеклих боїв 14-го та 15-го років. У нас всі хлопці вже з чималим бойовим досвідом, то ми дамо відпор дуже швидко. З дозволу вищестоящого керівництва ми тоді відповідаємо достойно. І все, тоді все прикрашається, все затихає. І добу тишина, і дві. А ще хлопці розповідають, війна зараз йде з поправкою на погодні умови. Наразі це розмиті дороги і обмежена видимість. В обичну таку погоду ДРГ може працювати, тому що тумани і сніги, і при таких, тобто, глаза тяжело виздивитися. Погода бажає кращого, на дворі нульова температура, мокрий дощ зі снігом, тому земля в окопах перетворилася на суцільне місиво. І ось в таких умовах нашим солдатам доводиться воювати і, власне, жити. Солдати жартують, тут не курорт, в окопах по коліно багнюки, у бліндажах сирість, житлову площу доводиться ділити з гризунами. Ну, криси, миші працюють, вони ривали собі ходу, там де тепло, почали топити, почало підтікати. Та хлопці не нарікають, тим більше, що серед бійців тут є й жінки, які не розкисають, ба навіть подають приклад витримки. Та нормально, сирість приберемо, болото теж, а так все добре, буржуйки є, нормально. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв, подробиці телеканал «Інтер».